Київ просить роз'яснень від Сполучених Штатів. Що саме Трамп та Путін говорили по Україні? Зокрема, про нібито нові пропозиції щодо врегулювання ситуації на Донбасі та в анексованому Криму. Про це натякнув своїм ЗМІ російський президент. А ось президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вже передумав і знову більше довіряє своїм розвідувальним службам, аніж російському президенту Владимиру Путіну. Хто ж натис на президента і як він сам пояснює свої дії? Про це і не тільки далі в сюжеті. Трамп заявив, він не проросійський, просто хоче безпеки для штатів і планує зберегти санкції проти Росії. А ще, каже, з висновками розвідки про втручання Росії у вибори президента країни в 2016-му погоджується. І саме в цей момент, коли він усе роз'яснював журналістам, погасло світло. На що Трамп віджартувався, то, мабуть, розвідники. Після зустрічі з Путіним, нагадаю, Дональд Трамп заявив, що не бачить причин, чому Росії було потрібно втручатись у вибори. Ці слова викликали хвилю критики. І ось американський президент роз'яснив. Просто обмовився. Ключове речення мало звучати так. Я не бачу ніяких причин, чому б це не була б Росія. Свого роду подвійне заперечення. Замість цього прозвучало, я не бачу ніяких причин, чому б це була Росія. Я думаю, що це, ймовірно, прояснює речі. Щоправда, ні демократів, ні республіканців таке пояснення не задовольнило, і на нього знову посипалась критика. А демократи навіть хочуть заслухати у Конгресі перекладача, аби дізнатися, про що наодинці говорив Трамп з Путіним.